Миколаївець Андрій Шульга відвідав концерт разом із своєю родиною, дружиною Тетяною та сином Тимофієм. Чоловік говорить, прийшли з сім'єю на концерт, аби син почув гру на органі. Услышати вживую орган. Почути наживо орган. Твори тут прозвучали Баха, кілька творів українських композиторів. Отримали масу задоволення. Тетяна Шульга говорить, відвідали костел Святого Йосипа раніше, але майже не чули органної музики. Орган, мені здається, він ось своїми вібраціями, фактично лікує головний біль. Я прийшла сюди з головним болем, уже його немає, і сприймаєш зовсім по-іншому. Ось так прям мурашки йдуть. Це дуже цікаво, незрозуміло, якась така... я не знаю, загадкова сила в цьому є. Концерт присвячений католицькому Різдву. Відвідувачі послухали композиції «Різдвяна токата» от Марамахи, «Різдво Господнє» Олів'є Месіана, композиції Йоганна Себастьяна Баха та інші різдвяні твори. Олександр Гриць, Сергій Кропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.